Отже, сьогодні ми розглянемо види комп'ютерної графіки. Ну, взагалі-то комп'ютерна графіка почала з'являтися тоді, коли в 40-х, пробачте, в 60-х годах лампові комп'ютери на кшталт Кеніака почали з'являтися. А вже ж вони розроблялися не для того, щоб там працювали з комп'ютерною графікою, але якщо ми подивимось, як ця праця виглядала, спочатку, коли стали появлятись дисплеї, на котрих осцилограми висвічувалися, розробники почали використовувати різноманітне підключення ламп для того, щоб малювати графіки. І ці роки, 60-ті, можливо, приблизно рахувати, що початок комп'ютерної графіки був десь з 40-х до 60-х під час розробок перших комп'ютерів на лампах та таке інше. З нашої точки зору, у нас з вами зараз існує під час статичного надання графіки два найбільш поширених принципи. Це растрове та векторне уявлення комп'ютерної графіки. Ці два типи відрізняються не тільки способом зберігання, а й базовим принципом, з якого складається графічний візерунок наш з вами. Отже, подивимось. Растрова графіка складається із точок, на котрі побито зображення. Ці точки мають назву пікселі, від англійського picture element, елемент зображення. Отже, це принцип растрової графіки. Зображення, яке ви бачите у векторних документах, векторному типу графіки, воно складається з так званих простих примітивів або простих елементів. Це елементи, вам теж знайомі, прямі лінії, дуги, еліпси, прямокутники, звичайні геометричні фігури, котрими ми користуємось у житті. Отже, кольорові точки або пікселі мають квадратну форму, і вони впорядковані в рядки і стопці. Тобто у растримовому документі ось приблизно таким чином виглядає зображення, ну, якщо ми його так ось розкреслимо. Також ми повинні знати, що кожна точка має свою позицію за X та за Y. І відповідно для кожної точки зберігається у графічному растровому документі інформація не тільки про колор, але і про розташування цієї точки на документі. Розмір растрового файлу у нас з вами залежить від глибини кольору точок або кількості біт для кодування кольору точки. Ну, відповідно, чим більше точок в зображенні, тим більш якісне зображення ми будемо отримувати. Також є параметр дозвіл зображення або resolution. Це кількість точок на одиницю длину. Вимірюється взагалі він у пікселях на дюйм зазвичай, ну, тому що цей тип графіки із Заходу до нас дійшов, і відповідно поліграфія спочатку мала одиниці виміру, дюйми або інші. Вони взагалі має досі такі одиниці виміру. І дозвіл зображення теж має в якості одиниць длину дюйми. Отже, у нас растровий документ відрізняється великим об'ємом, великим обсягом інформації. Тобто кількість точок для кожної точки у нас з вами міститься безліч.
інформації, тобто за X, за Y позиція, та за кольоровою схемою, тип зберігання кольору, це теж відповідна кількість цифр, 3 або 4 цифри, якими охоплюється колір, та 2 цифри, якими, які впорядковують місце знаходження у документі наша точка. Отже, у нас з вами існує растрові документи, які дуже великі, і працювати з ними дуже з цих причин буде складно. А векторна графіка, на відміну від растрової графіки, вона трохи інакше зберігає дані про графічні елементи або графічні примітиви. Тобто криві, які ми бачимо в векторних редакторах, вони описуються математичними формулами. Отже, у нас неважливо якої складності форми цієї кривої, інформація надається у вигляді формули. І дуже невеликий обсяг графічного документу завдяки цього. Ну, плюс протягом усієї кривої ми не зможемо змінювати колір цієї кривої, тобто вся крива на протязі довжини має один єдиний колір, тому інформації теж не дуже багато. Тобто переваги – дуже маленький обсяг графічного документу і недоліки, що ми не можемо отримувати повнокольорове зображення, використовуючи векторні об'єкти. Екранні координати, ну, взагалі, ми їми майже користуватись не будемо. Ну, під час виконання поліграфічних праць нам потрібно знати точку відліку у відповідному графічному пакеті. Ну, зазвичай, під час програмування у нас у верхньому лівому куті розповсюджується точка центру координати, від неї відповідні осі. Ну і відповідно для кожної точки ці координати у нас є. Ми бачимо невеликий приклад, як у шрифті растровому виглядають букви. Ну от ми бачимо ці камірки, у яких розташовані елементи букви К. І коли у нас є елементи криволінійного контуру, ви бачите ось таку лісенку. Ну, тобто не дуже гарно це виглядає у растровому вигляді. Ну і відповідно 0 або 1 – це метод зберігання. Ну, наприклад, ось таким чином. Векторний тип зберігання дозволяє за допомогою ліній початок-кінець ліній зберегти меншу кількість інформації, ну, наприклад, ось таким чином. Ми можемо ще подивитись приклади за допомогою, наприклад, векторного редактору. Ось у нас з вами існує два типи тексту. Один текст у векторному редакторі було зроблено, інший текст було зроблено у растровому редакторі. Вони були нібито однакові. Пробачте, я, як завжди, зробив помилку. Ми бажали ось тут надати растровий текст для того, щоб ми побачили різницю. Під час збільшення векторний текст має чіткий контур для кожного символу, тому що ці контури, вони описуються математичними формулами, адже ми з вами можемо їх встановлювати, масштабувати як завгодно, наближати, віддаляти без втрати якості. Але якщо текст був зроблений растровим, його якість технічна – це кількість пікселів на одиницю длину. Чим більше цих пікселів, тим більш якісний текст. І ми бачимо, що якщо цих пікселів не вистачає, ось яким чином виглядає цей текст.
тобто спливає його якість. І ми візуально бачимо, що він не є чітким. Це недолік векторних, пробачте, растрових зображень. Ну, також, якщо ми звернемося до фотошопу, то спробуємо збільшити любе растрове зображення, ми побачимо наші пікселі, з яких складається це зображення, побачимо, що пікселі різного кольору, і відповідно є якийсь момент, коли ця якість нас не вдовольняє. Ось, ну, це ми вимушені поки що якось так миритися, бо нікуди ми не можемо дітися від растру. З точки зору графічних редакторів, які існують, які ми вивчаємо, растрові найбільш відомі графічні редактори, наприклад, є вбудовані в операційну систему Windows графічні редактори, це Paint та Paint тривимірний, інколи він існував, інколи не існував. Є безкоштовні мультиплатформені редактори, які мають назву GIMP, які дозволяють працювати більш професійно та розробляти вже професійні роботи. І є лідер серед виробників дизайнерського програмного забезпечення, концерн Adobe, який випускає програмний продукт Photoshop. Програмний продукт Photoshop найбільш поширений, найбільш популярний та найбільш функціональний з точки зору праці програмний продукт на нашій планеті зараз. І дуже складно собі уявити якогось дизайнера, який не вміє працювати за цим програмним продуктом. Річ у тому, що це не тільки якийсь редактор зображення. Це потужна система, яка дозволяє робити безліч речей, і які саме ми будемо розглядати вже на практиці та на наших наступних роботах та лекціях. А вже ж існує безліч аналогів цього програмного продукту. Є комерційні версії, є безкоштовні версії, є освітні версії та таке інше. Ну, наприклад, у пакеті графічної освіти Corel існує Corel PhotoPaint та і безліч інших існує графічних редакторів, які можливо використовувати для обробки фотографій. Далі векторні редактори. У пакет Microsoft Office вбудован векторний редактор майже усі програмні додатки. У Word існує векторний редактор, який дозволяє блок-схеми, графіки та інші побудови робити. Та таке інше. Є у концерну Corel відповідний векторний редактор Corel Draw. У Adobe є векторний базовий редактор Illustrator. Та таке інше. Є низка програмного забезпечення, яка дозволяє працювати з векторною графікою. Далі ми з вами подивимось, яким чином можливо отримувати растрове зображення. Ну, ми можемо отримувати, якщо у вас є паперові носії, фотокартки, таке інше, за допомогою планшетів або ручних сканерів ви можете сканувати ці зображення та отримувати електронні варіанти, ну або використовуючи мобільні пристрої. А ось тут ми з вами бачимо, як технічна якість зображення змінює візуальну картинку. Технічна якість, я вам ще раз нагадаю, це resolution, кількість одиниць, кількість точок на одиницю довжини. При 300 dpi, dot per inch, тобто точки на дюйм, ми отримуємо ось таке зображення. Якщо кількість точок на дюйм змінити до 100, ви отримаєте
Ось таке зображення, і до 30 ви побачите, що зображення буде вже пікселізоване. Ви ці точки пікселі будете бачити. Тобто залежить дуже, дуже-дуже сильно залежить від розподілу якість нашого зображення. Приклади растрової графіки – це, ви бачите, фотографії різноманітних природних явищ, якихось тварин та таке інше. І навіть якщо ми створюємо якісь малюнки. Для отримання є цифрова техніка, для того, щоб ми це отримали. Також я вам нагадаю, що відео, яке ви отримаєте, використовуючи цифрову техніку, у нас теж є растровим елементом динамічним, ну, слайди, які змінюються відповідною кількість раз за одиницю часу, секунду. Але це растрове зображення. А є художники, які працюють з растровою графікою у тих самих фотошопах, вони працюють зараз так само, як на папері за допомогою пензлі. Вони використовують електронні пензлі та електронні графічні планшети для того, щоб малювати. І у нас на кафедрі ви теж можете з цим обладнанням ознайомитись, подивитись, як працювати цими пензлями на графічних планшетах. Ми з вами повинні знати, які існують кольорові схеми. Річ у тому, що при створенні графічного растрового документу ми повинні одразу вказати, у якому кольорному просторі ми будемо працювати. Ну і взагалі ось кольорний простір може бути бітмепом чорно-білим, може бути відтінком сірого. Відтінки сірого взагалі мають 256 відтінків. А та інша кількість, це ми більш детально обговоримо під час розглядання та праці із кольором у відповідних графічних редакторах. Отже, ще раз дивимось, що які недоліки растрового зображення, це під час збільшення є можливість втратити якість. Ну, отсюди ще недолік під час масштабування, збільшення, зменшення растрових зображень, теж можна втратити якість зображення. А похили криви мають пилкоподібну форму, ось таку лісенку мають. Ну і ми не можемо використовувати растрове зображення в якості якогось зображення на бікборді, тому що воно буде, його якість буде ось спливати. Тобто ви бачите, під час масштабування тут щось відбувається. Ну я вам ще раз це продемонструю, що ми з вами обираємо зображення, його зменшуємо. Зображення займало декілька тисяч за довжиною, ми його зменшили, отримали декілька десятків за довжиною. Якщо навпаки будемо масштабувати в зворотньому напрямку, ви отримаєте пікселізоване зображення. Тобто ми втратили якість нашого зображення растрового під час масштабування. Такого не відбувається, якщо ви будете працювати з векторними елементами. Ось у нас є векторний елемент. Він маленький, дуже гарний, і великий, дуже гарний. Як би ми це все не витягали, у нас нічого змінюватися не буде на від'ємність від растрового. Візуально ми бачимо ці артефакти. Єдина перевага растрової графіки
окрім того, більш-менш, це те, що ми повнокольорове зображення отримаємо, якого ми бачимо в реальному житті. Недоліки растрової графіки дуже великі, великі обсяги пам'яті під час праці, великі обсяги документів, слідкування за якістю, технічною якістю, кількістю цих пікселів та таке інше. Тобто недоліки дуже-дуже великі. Трудоємність під час праці, графічні растрові редактори, вони дуже вимогливі до комп'ютерної техніки. Але, на жаль, ми нікуди не можемо піти від цього методу зберігання зображень. Будемо сподіватися, що в майбутньому буде щось винайдено, що дозволить якось інакше це робити, але поки що маємо те, що маємо. Отже, з точки зору стандартних типів графіки ми це розглянули, але окрім цих типів графіки, у нас існує ще декілька, які ми не розглянули. Це, наприклад, фрактальна графіка. Та, наприклад, тривимірна графіка, яка в нашому курсі буде теж розглядатись. Але ці типи є трохи унікальними, тому ми будемо їх розглядати, коли підійдемо до практичного використання цих елементів. Ми з вами ще розглянемо універсальні растрові формати зберігання даних, які існують, якими ми будемо користуватись протягом нашого курсу. Отже, є растрові формати зберігання даних універсальні. Перший з них – це формат JPEG, який розроблявся для потреб глобальної мережі. Він підтримує повнокольорове зображення. Характеристика його така, що він має властивість регулювати розмір за допомогою зменшення якості графічного документа. Зазвичай формат JPEG підтримується усіма програмними продуктами та усіма операційними системами, які ми використовуємо і на мобільних пристроях, і на цифрових фотоапаратах та іншій техніки. Ви зможете без усяких додаткових якихось програмних засобів побачити зміст цих графічних зображень. Наступний тип PNG, він розроблявся теж для потреб глобальної мережі. Обмежен він кількістю кольорів, 256 кольорів, та з його властивості те, що він вміє підтримувати прозорість. Отже, якщо для потреб веб-дизайну ви бажаєте зробити логотип, що містить прозоре тло, ми можемо використовувати цей формат. Також формат TIFF є універсальний формат. Формат TIFF підтримує шари, підтримує прозорість, підтримує велику якість зображення, але документи, які зберігаються у цьому форматі, оскільки він дуже часто використовується для потреб поліграфії, цей обсяг цього документу дуже великий. Зазвичай ми з вами можемо побачити ще декілька варіантів використання цих форматів, наприклад, цифрова техніка зберігає за умовченням. Якщо ви ведете швидку зйомку, зображення у форматі JPEG. Якщо потрібно, інколи ми можемо перемикатись до якісних режимів, деяка цифрова техніка зберігає якісне зображення у форматі TIFF.
Високоякісна техніка, яка зберігає у RAW-форматі. Це окремий тип високоякісних документів, дуже великих обсягів, в якому зберігається, окрім графічного зображення, ще характеристики джерел освітлення оточення. Тому цей графічний формат не дуже розповсюджений, але професійна техніка дозволяє зберігати зображення саме у ньому. Відкрити його без спеціалізованого програмного забезпечення неможливо. Формат GIF є повністю універсальний. Він підтримує 256 кольорів. Він підтримує прозорість. Та єдиний з форматів растрових у нас графічних зображень, що підтримує анімацію. А також існує растровий формат TGA, який використовується дуже часто для зберігання текстур під час тривимірного моделювання. Під час, прошу пробачення, налаштування матеріалів для рендеру тривимірних елементів, тривимірних редакторів. Тобто цей формат підтримується багатьма 3D-редакторами. Він підтримує вже ж і прозорості, і шари певне, завдяки чому можливо це використовувати за потреб під час візуалізації. А вже ж існує власний формат Photoshop PSD. Він не є універсальним, але його розуміють більшість програмних засобів, які працюють з професійною графікою. Отже, найбільш поширені формати та їх використання ми розглянули растрові. Далі векторні формати зберігання даних. Це формат IPS, даний формат дозволяє перекидати до векторних пакетів ваші роботи, які ви розробляли в векторних редакторах. Формат DVG був розроблений командою Autodesk. Спочатку AutoCAD зберігав в ньому плоскі кресленьки, зараз цей формат вже став підтримувати навіть тривимірну графіку. Тому він є універсальним серед систем автоматизованого проєктування. Тобто, якщо ви працювали там в SolidWorks, AutoCAD, Inventor, Fusion та інших програмних засобах, ви знаєте, що можливо передавати у цьому форматі 3D Max для тривимірного моделювання, теж можливо використовувати ці зображення. Формат Adobe Illustrator AI теж здебільшого векторні редактори підтримують передачу та імпорт-експорт у цей формат графічних примітивів, які розробляються в векторних форматах. Формат SVG використовується для потреб веб-дизайну, в ньому можливо надавати деякі схеми, елементи шрифтів, іконки розробляти та зберігати за допомогою цього кодування, використовувати для потреб веб-дизайну та також інколи для програмування якихось динамічних елементів з використанням цього формату. Ну, здебільшого ми розглянули найбільш поширені з цих форматів. Перелік інформації, у що ми можемо все це експортувати, ви можете відкрити будь-який графічний редактор, обрати імпорт-експорт та подивитись, які є універсальні формати. Річ у тому, що, наприклад, у растрових форматах є
там дуже велика кількість. Є формат, який розробляв Microsoft для Windows, Bitmap Graphic, так званий BMP формат. Він не є дуже вдалим, але нібито мультиплатформеним, тобто нібито можливо ці формати дивитись на операційках VS NATO навпіл. Є інші формати, такі як PDF. PDF вже ж підтримує усі типи графіки, але річ у тому, що цей об'єкт можливо розглядати не тільки як графічний документ, а як взагалі електронний документ, що містить текст та таке інше. Тому що цифрова література зберігається саме в цьому. І тому ми не розглядаємо його в якості якогось там універсального формату графічного. Ну і тут ви побачите, що існує велика кількість форматів, які ми не розглядаємо, тому що вони є дійсно специфічними до різного типу праці, які обмежені або типами графіки, або типами робот, або вузькою спеціалізацією.